Як вам сьогодні гра вашої команди? Грались дуже тяжко, але так як нас грали сьогодні без замін, то в принципі те, що хотіли, поставленої цілі добились. Чому вашій команді сьогодні не вдалося братися? Травми, хвороби і сімейні обставини якісь. Як ви гадаєте, ваша команда сьогодні виклала всі свої сили, чи ще була на щось здатна? Я думаю, що дуже багато сил ми залишили і, в принципі, добились поставленої мети, тому результатом задоволені. Дякую. Хочу вас привітати ще з днем народження. Дуже дякую. Дякую.